В рамках проекту «Краматорськ інтелектуальний» в місті стартував новий захід. Три організації – Центр громадянських ініціатив «Зірка Крама», клуб підприємців «Наша справа» і клуб «Краєзнавець» заснували міську премію. Ідея конкурсу цього родилась іменно з тим, щоб як можна більше показати хорошого, світлого, доброго. У нас люди чудові. І треба про них говорити. Конкурс має назву «Рідне місто». Спрямований він на журналістів, які поширюють інформацію про Краматорськ і людей, які тут мешкають. Організатори конкурсу впевнені, в Краматорську є чим і ким пишатися, а тому патріотизм має стати популярним. Дуже важливо, щоб чоловік розумів ті цінності, які важливі для життя. І от будь-який наш проєкт, він проникнутий духом патріотизму. Очень здорово, что сегодня так восприняли журналисты этот конкурс. Надеюсь, что интеллектуальный город будет зажигать дальше огни, и на нас будут равняться не только жители Краматорска, но и жители области, страны. Организаторы вызначили лауреатов конкурсу «Рідне місто». Ними стали три автора: Антоніна Ноткіна, позаштатний корреспондент газеты «Технополіс», Виктория Черкашина и Олена Валатіна, корреспонденты газеты «Поиск». Переможцем конкурсу на кращий публікації патріотичного змісту визнаний Андрій Шталь, кореспондент газети «Краматорська правда». На згадку про конкурс він отримав срібну медаль. Визнання отримала публікація журналіста про краматорського сантехніка Василя Ілліча Білкіна. Это история с аварией на Краматорской ТЭЦ и ее последствиями, которые устранял весь город, когда основная часть города находилась без тепла. Так получилось, что мы узнали об этом человеке, нам удалось попасть к нему домой, удалось пообщаться. И самое удивительное, что этот сантехник оказался без высшего образования, лауреат, в общем-то, еще советской премии, значит, изобретатель, рационализатор и так далее. То есть уникальный человек по всем параметрам. Пам'ятні свідоцтва отримали Олег Кручинін, кореспондент газети «Восточний проект», Віталій Бабкін, директор Краматорської школи номер 32 і творчий колектив редакції газети «Поиск». Прошу ще спасибо. Мені приємно, що іменно общественна організація зробила оцінку вашого труда. Організатори конкурсу «Рідне місто» запевняють, він матиме продовження і стане щорічним, аби краматорці більше знали про героїв, які живуть поруч.